майже сотні учасників та 14 фахових спікерів. Вихідними в обласному центрі триває перший професійний психологічний форум. Практикуючі спеціалісти, студенти-психологи та усі ті, кому небайдужі теми відносин та особистісного розвитку, зібрались у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії. Захід такого формату в місті влаштували перше. Його організатори із Хмельницького об'єднання психологів та психотерапевтів кажуть, це коштувало неабияких зусиль, але результат того вартий. Психологія – це взагалі про відносини, да? Про відносини з собою, про відносини з великим світом, про відносини з дітьми, про відносини партнерські, про відносини на роботі. Десятки різноманітних тем та майстер-класів, з яких кожен учасник може обрати собі щось до смаку. Ось психолог-психотерапевт Ірина Солинцова розповідає про те, як ми зазвичай обираємо партнера. У аудиторії то шквал сміху, то запитань. А ось ще одна група – про те, як працювати над власною сексуальністю, розповідає Світлана Клімішина. Об отношениях, о любви, вот, а ну как мы чувствуем себя в этой жизни, да? Ну, что такое сексуальность и вот тема сексуальности, кто как её представляет? Самі психологи кажуть, останніми роками клієнтів у них побільшало, та це не означає, що у людей з'явилось більше проблем. К психотерапевту обращаются за одним, за свободой. Тобто свобода вибору, свобода від своїх комплексів. Як завжди, перевага за дівчатами, хоч подекуди в аудиторіях і доводиться зустрічати чоловіків. На жаль, дійсно, в нас мало чоловіків, які цікавляться психологічними знаннями, але якщо вже чоловіки починають цікавитись, то вони роблять це досить глибоко, досить професійно також. Долучитись до психологічного форуму можете ще й завтра, у неділю. Розпочнуть його о 8:30 та обіцяють другий день присвятити здебільшого практиці та діагностиці. Тож усі учасники зможуть пройти різноманітні психологічні тести та дізнатись багато нового та цікавого про свою особистість. І нагадуємо, участь у форумі безкоштовна. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску.